А зараз у нашій студії легендарна хорватська письменниця та інтелектуалка Славенка Дракуліч. Говорити ми будемо про кривавих злочинців балканських воєн, про війну і мир та глухоту Євросоюзу. Принагідно хочу повідомити, що дві її знакові книги «Вони б і мухи не скривдили» і «Як ми пережили комунізм і навіть сміялись» перекладені та видані в Україні. Вітаю вас, Славенко, в студії телеканалу «Еспресо». Отже, про Балкани і про Україну зазвичай говорять, якщо збірні з футболу виграють або починаються війни. В Україні війна триває. Ми розуміємо, що Україна зараз переживає такий собі певний транзитний період. Ми не знаємо, чи він призведе до якогось більшого перемир'я, чи, можливо, навпаки, породить нові величезні внутрішні проблеми, які можуть закінчитись окупацією ще частини української території. Як свого часу все починалось в Югославії, які найбільші помилки були зроблені різними народами, які її населяли. So the Serbian nationalism was directed against... Сербський націоналізм у середині 80-х був направлений проти косовських албанців, а не проти Хорватії. Ви ж знаєте, що один націоналізм породжує інший. Коли націоналізм починається в одному місці, відбувається реакція. Була сильна реакція з боку Хорватії. Боснія в той момент була дуже спокійною. Але відреагували Словенія, Хорватія. Вони вирішили, що хочуть відокремитись. Побачили можливість отримати незалежність. Але в той час, у 89-90-х роках, ніхто насправді не говорив про війну. Ні Мілошевич, ні люди, котрі перебували при владі, включно з Франьо Туджманом. Ніхто не думав про війну. Вони думали, що все якимось чином вирішиться в інший спосіб. Слід пам'ятати про те, що Югославія була федерацією, республіки були досить однорідні. Але одна республіка вирізнялася, вона була поділена. Мова йде про Боснію та Герцеговину. Хорватія мала мертву точку, сильну сербську меншину. І саме серби, котрі проживали в Боснії, та серби, котрі проживали в Хорватії, стали причиною агресивного втручання Мілошевича з метою визволення народу в Боснії та в Хорватії. Починаючи від Угорщини і Орбана, і далі до Польщі, Іспанії, Італії. Зараз надходить нова доба націоналізму. Націоналізм у Європі не має нічого спільного з націоналізмом у вас. Там ворогами є емігранти. І саме цей момент популісти використовують в якості аргументу, пропонуючи свої варіанти рішення. Але це є дуже невдалим моментом в теперішній ситуації. Адже ви не можете сказати, добре, нам треба зупинити націоналізм, подивіться на Європу. В Європейському Союзі нема націоналізму. Навпаки, в ЄС дуже багато націоналізму. Напевно, найстрашнішою, найчорнішою точкою в історії поствоєнної Європи це була Сребреніця. І чому я кажу про історію Європи? Тому що міжнародні миротворці допустили до геноциду. І зараз в мене є відчуття, що Європа також може заплющити очі на посилення російського тиску на Україну. Тут, власне, питання, коли в Європі прокидається сумління. Let's first say one thing, and this is that для початку мушу сказати наступне. Коли у колишній Югославії почалася війна у 1991 році, Європа не вважала її чимось важливим. Європа, скоріш за все, не вважала ту частину Європи Європою, адже то були Балкани. Щось розгорталося на задвірках, ніхто тим сильно не переймався. І це вкрай важливо розуміти. About Srebrenica, I would say one thing. Things are not so simple.
З приводу Сребрениці скажу одну досить непросту річ. Коли ви прочитаєте документи і подивитесь документальні фільми, BBC транслює чудові фільми про те, як все відбувалося в Сребрениці. Голландський батальйон, котрий був миротворчим батальйоном, не мав змоги стріляти, і тому вони не стріляли. Їхня чисельність була невеликою, і це одна з проблем. Тож наміри було змінено. Миротворці уклали угоду з Младичем і відступили, а це дало зелене світло для масових вбивств та геноциду, як ви й сказали. Однак ми говоримо про Європу і про можливу реакцію Європи. Мушу сказати, що війна в Боснії була зупинена американцями. Про це слід казати. Вона була зупинена підписанням Дейтонської угоди. Таким чином, американці втрутилися і зупинили війну в Боснії. Тепер скажу про Європу. У Львові, у Києві чи будь-де в Україні може здаватись, що Європа – це однорідна спільнота. Європа не є однорідною. Це наївно так думати. Європа дуже сильно поділена і не має спільної міжнародної політики. Вона не мала її до цього і не має зараз. Вони навіть не можуть погодитись, що робити з цими нещасними емігрантами, а тим більше не можуть визначитись, що робити з Україною. Україна отримала кілька можливостей під час теперішньої війни. Але, звісно, ви досі перебуваєте у такій собі конфедерації Радянського Союзу. Чому? Бо великі політики торгують, домовляються, шукають компроміси і мало переймаються тим, чого люди насправді хочуть чи не хочуть. Тож, коли ми говоримо про Європу, варто усвідомлювати, що Європа не єдина. Вона не схожа на стару тітоньку, котра сидить у затінку і завжди готова допомогти своєму маленькому племіннику з України. Я думаю, що дуже багато різних інтересів і тут, у вашій країні. Ви не частина ЄС, тут сильний вплив Росії, і ви позираєте назовні в пошуках сприятливої ситуації. А теперішня ситуація у світі не є дуже сприятливим часом. Європа має проблеми з Брекзитом. З іншого боку, в Америці Трамп, Джонсон у Великій Британії. Це просто катастрофа. Націоналізми в Європі, а особливо у Східній і Центральній Європі. Це все вибухонебезпечно, дуже сейсмічно, і ми не знаємо, що може трапитись далі. Ми не знаємо, що може стати з Брекситом, з Ірландією і так далі. Цей час сам по собі є дуже тривожним для Європи. Тож зараз, здається, нікого не обходить, що тут в Україні. Окрім одного дуже цікавого моменту. Ваш президент зараз займає важливу позицію в історії навколо Байдена, який переймається і допомагає Україні. Тож, я думаю, це погана ситуація. Слободана Мілошевича судили, Радко Младича судили, Караджича судили і так далі. Але безліч людей десь розчинилося, і, наскільки я розумію, вони так і не відповіли за свої військові злочини. Тому що Росія пропонує, щоб Україна оголосила амністію бойовикам. Засідання міжнародного трибуналу мають певно більш символічну функцію, ніж реальну. Бо ж так, як ви сказали, через цей суд не перейшли усі злочинці. З одного боку, він має символічну вагу, а з іншої сторони, впродовж усіх цих років розслідувань,
public all over the world, but very especially in the суспільство, люди всього світу, а особливо з країн, що брали участь у тій війні, отримали реальну картину того, що є правдою. Because if you would, for example, ask Serbs, until very recently, бо ж якби ви, наприклад, запитали сербів 10 років тому, то вони б заперечували події у Сребреніці. Вони б сказали: ні, у Сребреніці нічого не сталося. Тож було декілька розслідувань, допоки правда не стала очевидною, і її було неможливо відкинути. Тож правда вийшла назовні. It's like a big puzzle, which was then справа Сребреніці і багато інших справ. Це як великий пазл, який досі складається з елементів багатьох і багатьох розслідувань, і правда виходить нагору. Historic role of ICTY is actually, якщо говорити про історичну роль міжнародного суду, це привносити правду про війну у колишній Югославії. Because if you would leave it to Serbs, if you would leave it to Croats, if you would leave it to Bosniaks, бо як би це залишили для сербів, хорватів чи боснійців, то всі вони б заперечували злочини. In Croatia there is this slogan proclaim that у Хорватії є такий слоган, що, мовляв, люди, котрі захищають свою країну, не можуть бути військовими злочинцями. Звісно, це дурниця, але питання, як далеко все заходить. Тож, відкинувши всю справедливу критику міжнародного суду у справах Югославії або значну її частину, він залишається вкрай важливим, бо він виводить правду назовні. Да, ми розуміємо, що цей от посттравматичний синдром надзвичайно важкий, тому що країна, так, яка поховала дуже багато людей, в Україні загинуло 13 тисяч громадян. Вона не може просто так забути. З тим дуже тяжко жити, особливо якщо ти стикаєшся з тими людьми, які ще вчора чи позавчора вбивали твоїх співвітчизників в реальному, а не віртуальному світі. It's very, very difficult. But reconciliation, and this is the word. Це дуже-дуже тяжко, але реконсолідація – це перше слово після війни, після будь-якої війни. But not only time, it takes also political will. Суспільна реінтеграція потребує часу, але не тільки часу, а також і політичної волі. Small people, ordinary people did not start the war. Ми маємо зрозуміти, що не маленькі люди, не пересічні люди розпочинають війни. Війна у Югославії розпочалась через політиків і їхню націоналістичну політику. Попри те, нова консолідація не може відбутись лише на рівні звичайних людей. Пересічні громадяни більше консолідовані між собою. Вони спілкуються, вони подорожують, їздять туди чи сюди, відвідують одне одного. А решта – це політичні інтереси. Реконсолідація – це політичний процес. For example, how are you going in textbooks, in school books? How are you going to present? Наприклад, як ви у підручниках і книжках будете розповідати про події 1991 року? Do we tell our children, це ключове питання. Як ви будете висвітлювати минуле? Що ми розповімо нашим дітям? Чи ми будемо говорити, як все було, чи будемо творити історію, як це було в комуністичному минулому? Я думаю, що у нашій ситуації, в Сербії, Хорватії і Боснії, та, мабуть, і Косово, це було наново відтворена офіційна історія. Тож, з одного боку, ми маємо колективну пам'ять, а з іншого – офіційну історію, побудовану на ідеології. Ну, на превеликий жаль, маємо завершувати нашу розмову. Щиро вам вдячний, Славенко, за цю відвертість. Thank you very much for having me. На сьогодні в мене все, але не перемикайтесь, мої колеги будуть відстежувати все найважливіше. До зустрічі в ефірі. Будьте обачні. Thank you.